це приміщення було побудоване майже 40 років тому. Раніше тут було врежо. А от рік тому міська влада розпочала тут масштабні роботи зі зведення нової амбулаторії від Центру медико-санітарної допомоги номер 5. Були демонтовані старі перегородки, вивезені гори сміття та розпочаті підготовчі роботи для будівництва. Усе для того, аби зробити медичні послуги доступніше. І запоріжцям не потрібно було їхати з віддалених районів. Як тривають роботи та чи встигають ремонтники, перевірив представник команди Володимира Буряка Анатолій Пустоваров. Наскільки і на кого взагалі ця амбулаторія буде працювати? Ну, взагалі район обслуговування складає десь 26 тисяч населення. Так. З них десь порядка 21-22 тисячі дорослого і 5 небольших дітей. Діти, десь чуть більше 26 тисяч. Ну, я так розумію, що це 16, 17, 18 мікрорайон, да. Так? Всі віддалені мікрорайони. Наразі підрядники повністю замінили вікна та взялись за основні роботи. Закінчують перепланування, укріплення стін та покрівлі, а ще утеплення підлоги. Паралельно ремонтним роботам триває закупівля обладнання для закладу. А що у нас по облаштуванню, оснащенню? Так, всі 10 лікарів, які будуть тут працювати, оснащені сумками, укладками з необхідним інструментарієм та медобладнанням. Санітарний транспорт є в повному обсязі. Меблі на 65% оснащені треба буде докупити. І щоб взагалі було ідеально, сюди треба буде закупити гематологічний аналізатор, аналізатор сечі, кардіографи. Всього трохи більше 700 тисяч гривень. Для того, аби усе необхідне для обслуговування населення було у закладі, Анатолій Пустоваров дав доручення до вересня зробити перелік обладнання та кошторис на те, чого не вистачає для повного функціонування амбулаторії. Загалом будівництво обійшлось місту майже у 12 мільйонів гривень. На цей рік планується окончання всіх інших робіт. Як бачите, зараз виконуються перегородки, згідно перепланування проєктної. После этого будут тянуться наружные и внутренние сети, электроснабжение, горячая, холодная вода, канализация. Параллельно будут вестись работы по утеплению фасада. Ну и когда это все закончим, как вот на осень, сентябрь, октябрь будут заканчиваться уже отделочные работы, монтаж оборудования. Пусконаладка. Ми зробили якісний проєкт, архітектурне рішення. Тут буде дуже комфортно та якісно і для колясок, і для мамочок, широкі коридори. Тому, я думаю, це гарний буде проєкт. І тому от поступово ми проведемо до ладу всі амбулаторії, особливо дитячі, для того, щоб наші містяни мали змогу отримувати якісну допомогу медичну поруч. Ну і ми ще взяли для себе пріоритет, якщо ми ремонтуємо, то закуповуємо все необхідне з оснащення. Окрім цього, Анатолій Пустоваров дав доручення й голові району привести до ладу прилеглу територію та зробити під'їзд і підхід до нової амбулаторії зручним. Реконструкцію медзакладу мають завершити до початку осені. Дар'я Максименко, Антон Білий, телеканал Z.